Взагалі, це моя особиста думка, що ось це питання мови, пам'ятаєте, коли це було ще на початку Майдану? Коли йшла мова за те, що нас притісняють або нас принижують і так далі, я вважаю це суто політичними заявами і суто політичним питанням, питання мови, проблемою мови. Утім, знову ж таки, скажу, що 6-й рік війни йде, утім, все одно від деяких людей ми все ж таки чуємо, спостерігаємо, навіть від деяких журналістів, які працюють на тих чи інших телеканалах або інформаційних агентствах, що все ж таки питання мови, утиски, така собі тотальна українізація і так далі, воно все ж таки існує з їх вуст. Я цього особисто не підтримую. От виходячи з цього, ви у цьому вбачаєте політичні ігри, чи все ж таки певний якийсь розкол у нашому громадянському суспільстві є? Ну, звісно, на цьому можна пограти, як ви самі прекрасно знаєте. Я думаю, так, що глядачі це розуміють. Ну, або принаймні деякий відсоток глядачів це розуміють, що їхньою думкою грають, маніпулюють, знову ж таки. Думаю, що на питанні мови можна дуже добре зіграти, можна зайти в парламент, можна будь-що. Хоча я вважаю, що прийняття ось того закону про єдину державну мову, в цьому нічого поганого немає. Я, як україномовна людина, абсолютно нормально це сприймаю. Але вважаю, що частині російськомовного населення просто не пояснили, що це таке і що буде після того. Ніхто ж не говорив про заборону російської мови, чи нею не можна користуватися в повсякденному житті. Так, тут ви праві. У мене дружина розмовляє російською мовою, я з дітьми розмовляю українською мовою, діти розмовляють українською. Ніякої проблеми в цьому немає. Але як єдина, так, єдина повинна бути, на мою таку думку, хай буде суб'єктивно, але єдиною. От, до речі, ви згадали і от одну маніпуляцію. Наприклад, хочу розповісти нашим глядачам так само, що у громадських місцях, там, згідно того закону, забороняється державним особам або людям, які там працюють перед суспільством, розмовляти російською мовою або іншими, а лише українською. Ті, хто маніпулювали, вони сказали це тим, що ось в автобусі їду, і я не маю права російською мовою спілкуватися перед усіма. І на цьому так само от грали. Хоча насправді у законі прописано, що... Такого немає, мабуть. Немає. Справа в тому, що з гучномовців в автобусах має лунати українська мова, з гучномовців у метрополітені, у громадському транспорті. Кондуктор, якщо має якесь робити оголошення, він має говорити українською. А що стосується людей, це їх особистий вибір спілкуватися російською, українською, англійською і так далі. От на цьому маніпуляції... Я також за те, щоб була, так би мовити, лагідна українізація, а не ламати через коліно російськомовне населення, тому що тим самим просто їх обурюють і, можливо, так і ущемляють. Так? Але коли так говорять. Але ще раз підкреслюємо, що немає ніякої заборони спілкування. В моєму колі друзів, принаймні тут в Києві, більшість російськомовних. Я в цьому проблеми абсолютно не вбачаю. Поїдьте на ту ж саму лінію розмежування, послухайте, якою мовою спілкується частина наших вояків. Ви почуєте російською, дуже багато. Ну, звісно, є і україномовні, але російськомовних дуже багато. Але ці військові російськомовні... Це люди, які захищають Україну на даний момент. Хоч і російськомовні, але вони більші патріоти, аніж деякі україномовні і в вишиванках. Тому що, знову ж таки, на цьому грають.